Майже 3 мільйони гривень виділили на підтримку підшефних військових частин, які дислокуються на території обласного центру. Одне з нагальних питань порядку денного – позачергової сесії Ужгородської міськради. Зміни до програми надання шефської допомоги військовим частинам. Це технічне питання. Ми на минулій сесії виділили 2 мільйони 700 тисяч одній з військових частин, але там треба було спеціально фонду перекинути гроші на загальний фонд. Тому це технічне питання стосувалося 700 тисяч гривень. Безоплатно передадуть квартиру військовослужбовцю легендарної Закарпатської 128-ї бригади. Таке рішення підтримав депутатський корпус міської ради на засіданні. Прийняли рішення про безоплатну передачу квартири. Це Олег Гончарук, це герой України, командир 128-ї бригади, якого також ми запросимо. І ми йому від нашої громади подаруємо житло. Він зараз є наступний командир, але він зараз також перебуває на службі у Збройних силах нашої країни. Майже півсотні захисникам, які віддали життя за Україну, посмертно присвоїть звання «Почесний громадянин міста Ужгород». Місто буде через декілька днів святкувати 1130 років від дня першої згадки. Ми сьогодні прийняли рішення про нагородження відзнакою посмертно. Почесний громадянин міста Ужгород – це військовослужбовці, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Наступний четвер у нас буде урочиста сесія, де ми будемо нагороджувати сім'ї, родини загиблих воїнів. Героїв, яким ми сьогодні присвоїли звання «Почесний громадянин міста Ужгород». Посмертно, так. І одна буде почесна відзнака – це наш військовий лікар Ерік Глеб, який також зараз перебуває на фронті, який надає допомогу, лікуючи наших хворих, наших військових. Звання передбачає, що це є пільги по сплаті там, комунальних платежів, проїзд безкоштовний. Ну, звичайно, ця категорія військовослужбовців має пільги, які гарантовані державою, і ще в нас є місцеві пільги, які я зараз назвав. У кінці засідання міський голова нагадав депутатам, що 1 вересня ужгородські школярі чекають настанов від перших осіб міста, аби не оминули увагою освітні заклади у перший день навчального року 2023-2024.